Як ви казали? Казав, обіцяли, що йде за ним. Ми зараз будемо чути. Не говоріть правду, що не знаєте. Всі все знають, хлопці знають, а ви не знаєте. Файно їм так усе розклади, по розкладам їм дали. Проблема в тому, хлопці, бо хто служив в ракетних войсках дійсно, хто служив в ВДВшниках, всі дома сидять. А пішла територіальна громада, яка навіть в армії один день не була. Ви знаєте, що ви скажіть, ми не знаємо. Так а чого ви маєте в списку? Послухайте мене, ви маєте списки великих ракетних войск. ВДВШ має воєн... Серйозно! Як вчора в Крайникові пакували хлопцю? Як пакували вчора в Сиблівці хлопцю? У хусті тикало селену вашу пакують молодих хлопців 18 років. Ви будете казати щось? Не маєте права? Сказати вам, чого не пуйдете в Шаян? Городилово, Шаян, там усі сидять, київські, донецькі, луганські. У Березові їх повно є, чого не пуйдете? Вам люди кажуть. Чого? В великих містах, як Одеса, Київ, всі територіальні сидять на містах. Я знаю, бо я маю знайомих там. І хлопці нігде не йдуть, а наших територіальних відправляють. Нас не треба захищати, ми це самі захистимо до цього. І всі хлопці в покої. Просто обманули цю територіальну громаду їх. Не треба там хлопцям ні гроші, ні передової, ні хрена не треба, сім'ї полишали. Вони не границю відкрити. Прививайте мене тут проросітко. Придурка. Дяточка гребана. А яка ви є? Як є? Проросіться він зараз. Ви таке мою. Територіальні всі це згодили, інваліди всі і багато дітей. Бо вони мусили, бо вони підписали документи. Деякі хлопці підписали документи на ЗСУ, а деякі пішли добровольно примусово. Та хлопці такі пішли, що навіть в армії не служили, вообще. І починаючи, не знаючи, якого от закінчить, 96-м годом включно, так ото 96-й год дівка... Я кажу, про російський сюжет. Чого в Луганській?